Доброго дня, шановні глядачі та підписники каналу Totus Tractor. Сьогодні у нас на відеоогляді ось такий тракторець середньої бази Kubota GT5. Має 4-циліндровий двигун на 23 кінські сили. Його вага 950 кг. Довжина від передка до кінця задньої резини 250 см, плюс 60 см фреза. Давайте відразу поглянемо на стан резини. Передня резина БКТ нова, 6х14. Стан підніжки та задня резина Bridgestone, оригінальна японська, 9,5х24. Напівгідравлічна коробка передач. Діапазон повишені-понижені передачки. Педалька щеплення. Підключаємий передок. Реверс на вал відбору потужності та вал відбору потужності на 3 швидкості. Також кран гідравлики. Серворуль, який можна регулювати верх-вниз. Погляньте на стан керма та стан сидіння. Дуже хороший. Напрацювання 703 мотогодини. Перейдемо до навісного обладнання. Трьохточкове кріплення, трикутничок швидкозйому та боковий циліндр. Оригінальна куботівська фреза шириною 1,60 м. Відразу поглянемо на стан ножів. Досить хороший. Перейдемо на цей бік. Теж резина Bridgestone 9,5х24 і передня знову ж нова БКТ 6х14. Роздільні педалі гальма, педалька газу, ручний газ, блокування заднього диференціалу та ось цим рычажком функція розвороту на місці. Навісне обладнання, рычажок навіски верх-вниз, контроль глибини, боковий гідроциліндр та плаваючий режим. Ну що ж, давайте заведемо, подивимось на роботу навісного, валу відбору потужності і трішки проїдемось на ньому. Витискаємо щеплення. Свічка накалу потухла. Та заводимо. Поглянемо на роботу. Навісочки. Вверх та вниз. Боковий циліндр. Налаштовуємо кут плаваючий режим, тримає один рівень і під час роботи плаваючого режиму змінювати кут нахилу ось цим тумблером. Це досить просто. Навісочку трішки опускаємо, поглянемо на роботу валу відбору потужності, витискаємо щеплення, вал відбору на першу передачку, забираємо ногу з щеплення. Друга. Та максимальна третя передачка. Ну що, давайте трішки на ньому проїдемось. Витискаємо щеплення, знімаємо з валу відбору потужності, понижені передачки і перше. Фрезу піднімаємо, забираємо ногу щеплення, найнижча швидкість. Рукою без вижиму перемикаємо передачку і тракторець їде швидше. Максимальна швидкість на понижених передачах. Витискаємо щеплення, перемикаємо на трішки повишені. Знову з першої. Забираємо ногу, тракторець їде. І так само додаємо швидкість. Їде досить впевнено. Оберт руля однією рукою, так як є гідропідсилювач. Відразу давайте перевіримо функцію оберту на місці.
Ричажок на себе. Нам показує, що функція увімкнулася. Вивертаємо колеса. Тракторець розвертається. Передні колеса їдуть швидше, ніж задні. Так само в іншу сторону. Витискаємо щеплення, перемикаємося на максимально повишені передачки. Забираємо ногу з щеплення і так само вмикаємо максимальну передачку. Ось такі красені у нас є ще на Рівненському майданчику. Давайте поглянемо на роботу валовідбору потужності на увімкнутій передачі. Вмикаємо понижені вал відбору на другу швидкість і перша. Забираємо ногу з щеплення. Давайте поглянемо з боку. Реза працює, тракторець їде. Добавимо трошки швидкості. Ну що, поставимо тракторець на місце та послухаємо роботу двигуна. Знімаємо з передачі, нейтральне положення. Відкриваємо капот. Всі масла та фільтра замінені. З цього боку. Не коптить. Та перевіримо сапончик. Білого диму немає. Ось такий красень на Рівненському майданчику. Коштує 7500 умовних одиниць. Також у нас є інші варіанти тракторців на майданчиках у Вінниці, Одесі. Тому хто бажає замовити японський якісний міні-тракторець, звертайтеся за номером телефону або пишіть нам у приватні повідомлення. Тримаємося разом, разом до перемоги!